Отже, про плани української влади та інциденти в Росії, про майбутнє Харкова та перспективи російського масштабного наступу далі говоритиму з Петром Черником, військовим експертом. Пане Петре, добрий вечір. Слава Україні! Героям слава! Перш за все, прошу вашої оцінки ситуації в Харкові. З одного боку, ми бачимо, що росіяни продовжують бити керованими авіабомбами. Ми чуємо заяву про те, що критичну енергетичну інфраструктуру майже зруйновано. І на цьому тлі мер міста заявляє, що ніякої евакуації не передбачається, в ній немає необхідності. Чи це означає, що катастрофічних загроз в місті не бачать і, власне, їх не буде? Ну, будуть чи не будуть, це дуже складне запитання. Від божевільних можна чекати чого завгодно і вдатися до акту суїциду тими невеликими силами, котрі є на кордоні з Харківською областю, вони таки можуть. Навпроти кожної нашої області сконцентровано в середньому десь від 15 до 17 тисяч особового складу. Якщо бути чесним і об'єктивним, ну це ніщо для того, щоб окуповувати таке велетенське місто, як Харків. Вони Мачупушинки і Бахмут проходили 10 місяців, і тільки один ПВК Вагнер там втратив убитими поза 22 тисячі. Для того, щоб для Харкова дійсно сталася якась серйозна загроза, там треба накопичити щонайменше 40-тисячний корпус. Це щонайменше. А так, щоб дійсно по-справжньому проривати на оперативну глибину до 40 кілометрів, а стільки десь плюс-мінус є від Харкова до кордону, ну то, мабуть, треба 100-тисячний корпус. А 40-тисячний корпус потребує 825 танків, 2500 броньованих машин і до 1000 стволів артилерії. Немає цього всього. І не видно, звідки це може взятися. Заховати зайця чи кролика у картуз не вийде. Тобто тут не буде ніякого ілюзіонізму. Таку масу людей обов'язково ми обчислимо. Чому противник це робить? Вони зазнають стратегічної поразки в головній концепції виходу на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. І їм треба хоч якось зберігати обличчя. Пам'ятаємо, що тиранія тримається виключно на пропаганді, і цей продукт у першу чергу на власне населення. Разом з тим, не скасовуємо їхньої божевільності. Якщо вирішить іти, ми маємо чим, як їх зустрічати. Пам'ятаємо, що по кордонах взагалі створюється нова українська лінія Маннергейма, і вона буде створена там, все можна, щоб замінувати, уже замінували по факту, якщо підуть дорогами джавелінів, ми друга країна у світі за їхніми запасами. Добре, якщо наступ не передбачається, широкий наступ на Харків, так чи інакше авіаційне бомбардування відбувається, і це зачіпає цивільних, просто людей в тилу, не військові об'єкти бомбардуються. Власне, якими є спроможності росіян в цьому питанні? Які є об'єми виробництва, що в них є на озброєнні, наскільки вистачить? І от в цьому питання. Прості харків'яни зараз, наскільки ризикують? І як Україна може цьому протидіяти? Найдошкульніші бомби – це ті, що зуміли в них інтегрувати так званий уніфікований модуль планування та корекції калібру 250, калібру 500 і навіть вже є УПАП 1500. Скидається це все з відстані в межах від 40 до 70 кілометрів, в залежності наскільки важка бомба. На складах, особливо цих малих калібрів ФАП 250, ФАП 500, чи це відносно малі калібри, а якщо правильно, середні калібри, їх доволі багато, але є проблема із носіями. Ну, повноцінно, адекватно можуть працювати тільки Су-34. На початок цієї війни їх було на крилі у межах до 120 машин. Щонайменше 30, а то й 40 є підтверджених, що вони збиті. Швидкість виробництва цих літаків 6 на рік, більше не можуть. Якщо мають 8, якщо мають у межах 80 робочих машин, це для них дуже-дуже добре. К-500 – це до 6 одиниць на одну машину, 1,5 тонні – це до 3. Як з ними боротися? Тільки авіацію. На превеликий жаль, самі бомби не збиваються. Чи можна боротися? Та чому ж ні? F-16 має на озброєнні прекрасну ракету AIM-120 Абрам, дані завдання 180 кілометрів. От і співставляємо оці математичні показники. Вони скидають 40-70, віднімаємо і розуміємо, з яких відстаней може працювати F-16. Причому те, що стосується обчислення цілей, F-16 на голову вище, це мережева машина, котра працює у комплексі з іншими засобами радіотехнічної і радіолокаційної розвідки. І це би дійсно навіть 6 машин F-16 докорінно могли би змінити ситуацію із тим дошкульним бомбардуванням. Хоча справедливості заради так воно дошкульне, болюче це бомбардування. Однак, нагадаю, в 72-му році на Ханої за 10
днів американці скинули 20 тисяч тонн бомб. Якщо одна тонна – це орієнтовно 4 бомби по 250 кілограмів, то ми розуміємо 80 тисяч бомб як таких. Ну, неспівмірні показники – це для того, щоб ми самі на історичних прикладах не зайвий раз не викривляли собі реальність. Мають вони потенціал, будуть застосовувати, але не буде нічого подібного, як було в 72-му році в Ханої. Що ж, залишається тільки набиратися терпіння, якщо говорити про F-16, тому що від нас тут мало що залежить, цей процес триває. Хочу вас попросити прокоментувати заяву Інституту вивчення війни. Вони кажуть про те, що росіяни можуть піти у великий наступ, але це буде лише один напрямок, і йдеться про захід Донецької області. Наскільки там в них є перспективи які, і як Україна може підготуватися, чи вдасться відреагувати вчасно, власне, чого очікувати? Навесні, влітку йдеться про це. Україна вже готується дуже ретельно. Ми будуємо серйозні, дуже такі бетоновані в залізі укріплення. Інших варіантів у нас немає. Суровікіна лінія себе виправдала повністю. Чи можуть росіяни вдатися до такого удару? Можуть. У їхньому стратегічному сенсі вони мають реалізувати всього одну мету. До речі, яку двічі вже реалізувати не могли. Не могли реалізувати до 14 жовтня. Путін віддав наказ тоді 7-го. До 14 грудня, даруйте за помилку. Путін віддав наказ, що 7 жовтня, коли активізувалися бої за Авдіївку, виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. І вдруге повторимо, а то навіть утретє, що до моменту самоперепризначення на посту президента Російської Федерації вони також це завдання не реалізували. Але в їхній стратегічній концепції це, направду, залишається головним пріоритетом. Плюс вирівнювання нашого плацдарму у лінії Суровікіна. 10 на 10 кілометрів він прорубаний, і в стратегічному сенсі ми його утримаємо. Отак вони, на мій погляд, намагатимуться пройти усю літню кампанію. Що далі? Якщо такі темпи винищення їхньої техніки, як сьогодні, то у межах до 2 років старого мотлуху на складах вони ще мають. Як розуміти інформацію про те, що українські війська відбили російську батальйонну механізовану атаку поблизу Авдіївки 30 березня? Власне, аналітики кажуть, що от факт того, що відбулося, свідчить про наміри росіян саме на цьому напрямку. Наскільки Україна здатна відбувати подібні атаки, в принципі, прокоментуйте цю подію. З 36 танків, це повноцінний батальйон, навіть чуточку посилений батальйон, знищено 12 із 12 бойових броньованих машин, а це посилена рота, знищено 8, ну це чудові показники. Це, направду, дуже височенний коефіцієнт знищення техніки. Розуміємо, це неймовірно просто. Кожна спалена техніка і кожен орк, який в них загинув, ми ж усвідомлюємо, чим відрізняється, тут треба нюанси привести, чим відрізняється ушкодження натівської, скажімо, танкової техніки від радянської. Два різні принципи заряджання. В натівській є заряджаючий, а отже, весь боєкомплект розведений ззаді у башті. Показали росіяни, як ПТУР приходить, і от ніби ми Абрамс спалили, але екіпаж залишається живим. А у радянському чи російському танку весь боєкомплект знаходиться під баштою. І є різниця самих снарядів. У натівських вони унітарні, тобто гільза приєднана до самого снаряду, детонація дуже складна. А радянські вони розділені. І от цей картридж, який викидає зі ствола снаряд, він відкритий, тобто там пресований порох. І коли чи снаряд, чи ПТРК, чи міна заходить танк, вириває йому башту і гине екіпаж. От що дуже принципово. Це дуже важлива деталь. Тому що підготувати більш-менш адекватного танкіста, який вміє швидко діяти на полі бою, і водія, механіка, і командира, і найголовніше, той, хто здійснює постріл, це доволі непросте завдання. І тут у росіян буде наростати дефіцит. І це прекрасно. Навіть напередодні цього наступу, про який от йдеться в цьому ж напрямку, в них не буде спроможностей ефективно, власне, ці атаки здійснювати, як і зараз. Я правильно розумію? В частині екіпажів до техніки, угу. То так. Тут так. Все буде тільки наростати. Але є у нас піхота. От тут у них ніколи проблем не було. Чому? Завжди була призовна компонента. От зараз знову у них починається весняний призов користуватися автоматом Калашникова, РПГ-7 чи РПГ-18. Муха, ніщо інше, як копія американського ЛАВ-72, вони вміють і будуть вміти. Автомат Калашникова – це доволі проста стрілецька зброя.
Останнє питання, дуже коротко, якщо можна, в контексті очікування, підготовки до наступу росіян. Вельт минулого тижня, видання німецьке, писало, що росіяни спробують прорвати першу лінію оборони ЗСУ у 18 місцях, але друга і третя лінія значно слабші, тому є ризик просування вглиб країни аж до Дніпра. Прокоментуйте це, якщо, от, знову ж таки, готуватися до літа. Наскільки друга, третя лінія дійсно слабкіші за першу? Ну, я взагалі не знаю, хто в здоровому глузді міг щось подібне написати. Дуже схоже на інформаційний вкид з точністю до навпаки. Другі і треті лінії зараз укріплюються так потужно і так могутньо, що ми нічого подібного ще не бачили. В першій лінії якраз усе набагато складніше, бо першу лінію копає сам солдат. Ми тверезо розуміємо, що туди бульдозери і ваговози із бетоном заїхати не можуть, бо це суперціль. А от уже на відстані друга лінія 3-6 кілометрів, 8, залежно від географії. І остання лінія до 12 кілометрів, там вже працюють підрядники, там зараз все заливається, ну просто неймовірно, серйозно. Тому це більше інформаційно-психологічна операція, аніж реальна об'єктивна оцінка. Дякую вам, Петро Черник, військовий експерт.